Доброго вечора, панове. В ефірі «Київський радар» і я, Максим Палій. Не дивлячись на карантин, вечірні затори прибувають у столицю кожен день, як експреси на вокзал, і нічого їх не зупинить. Ну, хіба що ми боремося з ними інформаційно. Хтось вважає, що вже всі затори закінчилися, але сьогодні п'ятниця, панове, тому усі ті, хто прибував, можливо, на карантині, вирішили, мабуть, сьогодні поїхати. І заторів сьогодні більш ніж достатньо. Давайте почнемо з самого важкого в нас відрізку. Це між Подолом та Оболонью. Тут ціла гірлянда в нас подій та аварій. І почнемо ми з Північного мосту. Там сталося кілька аварій. Давайте подивимося, як евакуатори працюють на ваших очах зараз і забирають розбиті автівки, і вони заважають руху. Але не тільки там, ще до Північного мосту сталося кілька аварій. Погляньте краще на Waze. Карта дуже красномовно про це сигналізує нам. І все, що навколо станції метро Почайне, дуже важко проїхати. І не тільки вздовж Дніпра, але і на самій Оболоні. Вздовж Дніпра в нас простоює вулиця Набережна Рибальська. Затори починаються ще з Набережного шосе, продовжуються по Набережній Хрещатицькій і не закінчуються на Набережній Рибальській, де теж, до речі, сталася аварія. Вони продовжуються також на Оболоні. Там кілька аварій було на перехресті вулиці Архіпінка та Малиновського. Були в нас події також на вулиці Героїв Сталінграда на початку. І весь цей регіон має дуже сповільнений трафік, всі простоюють. Ну, а на проспекті Бандери стоїть в нас транспорт, починаючи від вулиці Новоконстантинівської. Продовжуються також затори в нас по вулиці Скляренка, вже на Куренівці також є проблеми. Там сталася аварія на вулиці Луговій, недалечко від вулиці сім'ї Кульженків. Вона теж затримує рух. Ну і далі рухаємося на лівий берег. Тут нема великих проблем, але декілька місць все ж таки є. Це вулиця Братиславська перед Лісовим проспектом, вулиця проспект, точніше, бульвар Перова перед Алішера Наваї у напрямку Троєщини. Ну і далі вже на Харківському масиві важко рухатися по вулиці Харківське шосе, але тільки до залізничного шляхопроводу. Але вже на вулиці Ентузіастів була аварія, з нею розібралася. Тому ми поїдемо з вами ще раз на правий берег столиці. Тут продовжуються затори по вулиці Набережного шосе. Давайте подивимося, як красномовно рухається станція метро Дніпро. Це відрізок Набережного шосе, це поворот на мост Дніпро, на мост метро. І далі Броварський проспект. У нас теж є, були там аварії, були інші неприємності. Давайте подивимося, як він зараз рухається у напрямку метро Чернігівське. Дуже щільний і щільний рух. Ну і подивимося, що в нас трапилося також на мосту Патона. Тут, як завжди, в нас продовжуються затори по бульвару Дружби народів і на мосту Патона. На початку сталося кілька аварій, вони заважають руху як по Наддніпрянському шосе, так і по Набережному шосе. І, можливо, на площі Героїв війни теж також є декілька проблем. Там знаходиться наш кореспондент Сергій Одаренко. Дамо йому слово і давайте на власні очі подивимося його очі, що там трапилося. Сергій, тобі слово. Що зараз відбувається біля так званої турбіни? Вітаю, Максим, вітаю, дорогі глядачі. Ледве чути тебе, Максим, тому що на дорогах прибуває величезна кількість автомобілів, як в найгіршу п'ятницю, коли ми з тобою слідкували за дорогами. Зараз ви побачите бульвар Дружби народів. Ви подивіться, скільки авто і жіночка курсують у напрямку Південного мосту. Ситуація тут справді досить серйозна і в обидва напрямки рухається дуже велика кількість автомобілів. Дістатися тієї аварії, про яку ти говориш, у нас не було можливості. Усі слова твої я підтверджую про те, що набережна тягнеться
аж до Рибальського півострову, і там усе це дуже серйозно. Зараз ви бачите, скільки авто прямує на південний міст, і це величезний трафік, і насправді тут є серйозні проблеми. Але іще і Лаврська вулиця постійно ускладнює цей рух, звідти спускаються постійно хвилями автомобілі, і вони всі ускладнюють рух і, ну, пропускають один одного. І ситуація тут на мосту Патона дуже-дуже серйозна. Ми проїздили також мост метро, і він також майже повністю зупинився. Тож зараз у Києві, незважаючи на карантин, чимала кількість автомобілів і чимала кількість водіїв, які намагаються іноді дещо знехтувати правила дорожнього руху, а інколи і простояти у заторах. На цьому це все. Максиме, тобі слово. Згодом, Сергій, поквапились ті, хто вважає, що затори у Києві закінчились. Ну що ж, хто коня годує, той і дома ночує. Сподіваюся, що все ж таки наша інформаційна страва хоч і з перчинкою заторів, але корисно до дорожнього апетиту. Бажаю вам вчасно сьогодні дістатися додому разом зі своїм залізним конем. Спонсор програми – холдинг «Атлант». Повний спектр охоронних послуг. Да прибуде з нами Київ. На все добре.